Вітаю, друзі! Взагалі-то карантин має і свої позитиви. Він спонукує нас переосмислити все, що стало для нас звичкою. Для когось віра, для когось оцей похід до церкви, перебування в церкві, для когось просто дружба. Все це стало звичкою, і зараз під час карантину ми переосмислюємо і починаємо по-новому цінувати те, до чого, на жаль, звикли. І ось, зокрема, це стосується Пресвятої Євхаристії. В посланні до коринтян є слова: «Хто їсть і п'є тіло і кров Господню, не вважаючи, не розважаючи, на суд собі їсть і п'є». Довший час ми ці слова розуміли тільки в одній перспективі. Немов йдеться про те, що слід вважати, що під видом хліба і вина є тіло і кров. Але в контексті цілого послання ці слова набирають ще одного значення. Бо приступає негідно до тіла і крові Господніх не тільки той, хто приступає по звичці, хто приступає не усвідомлюючи, що це таке, не усвідомлюючи це велике таїнство Божої любові до нас. Але в цьому уривку йдеться і про те, що не вважати і тіло, і кров Господні, це означає не вважати на свої стосунки з ближнім. Так, перед тим, як іти до чаші, і про це, до речі, говорить Господь в Євангелії, як ідеш принести свою жертву, а маєш щось на когось, піди спочатку примирись, а потім склади свою жертву. Так само і з Євхаристією. Ми можемо вважати себе дуже побожними, дуже віруючими. Ми можемо готувати себе до зустрічі з Господом у Євхаристійній чаші. Але якщо ми йдемо без змиру з нашим ближнім, якщо ми йдемо до чаші, з якій хочемо з'єднатися з Христом, але не маємо єдності з нашими ближніми, маємо на них образу або навпаки, вони мають образу чи зазнали кривду від нас. Оце означає так само їсти собі на суд. Це причастя так само є богохульним і незрозумілим, неприйнятим, якщо я, перед тим, як іти до чаші, не застановлюсь над своїми стосунками з ближнім. І ось мені здається, що і цей карантин, коли дуже багатьом людям важко без причастя, важко без присутності в церкві, він якраз є для того, щоб ми переосмислили, що таке Євхаристія. Щоб ми зрозуміли, що ми єднаємось з Христом, а через Христа з нашими ближніми. Що Євхаристія – це коли ціла церква з'єднується навколо чаші. І ми брехуни, якщо єднаємось з Христом, але самі розриваємо ту церковну єдність через своє споживацтво, духовне споживацтво, через те, що вміємо думати тільки про себе і про своє духовне благо. Ось карантин, він якраз є для упокорення. Щоб ми думали не тільки про те, що я хочу от зараз із Ісусиком, але про те, щоб я все ж таки вважав і на ближнього. І ось мені здається, що таким чином карантин стає справжнім постом. Коли ми застановляємось, коли ми готуємось і ще раз розважати на тілом і крові Господньої, це так само означає розважати над своїми стосунками з ближніми. Наскільки вони чесні, справедливі, власне, наповнені любов'ю і співчуттям, наскільки вони відповідальні, чи я рахуюся з кимось. Отож, використати цей час посту і карантину, бо піст – це до певної міри теж карантин, для того, щоб переосмислити, для того, щоб знову ж таки по-новому цінувати, переосмислити ті речі, до яких не можна звикати. Бо, до речі, інфекція – це так само до певної міри наслідок безвідповідальності. Наслідок того, що просто дехто десь не зважав на наслідки. Отож, нехай піст для нас буде духовним карантином, а карантин стане тим постом, коли ми зустрінемось з Господом.